7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході російські окупанти напередодні двічі відкривали вогонь по опорних пунктах українських військових. Це дані штабу на 18-ту годину. Одного армійця поранено. З гранатометів бойовики атакували позиції оборонців біля Мар'їнки та Попасної. Військовики відповідали вогнем. Про ситуацію на Світлодарській дозі матеріал Руслана Сміщука. Ще кілька років тому село Травневе на так званій Світлодарській дозі поблизу Горлівки було сірою зоною. Тепер воно під контролем України. Оборону тут тримає полк Нацгвардії «Азов». Ані, виходить, скручують самоліквідатори з СПГ, з зарядом. І вони, виходить, літять, ну, поки можуть літати. І в основному вони падають от на от цих огородах. Населення знаходить їх, обращаються одразу до нашим ребятам. На відстані менше ніж кілометр укріплення бойовиків. От ті труби та споруди – то так звана гольмівська промзона, і там вже знаходяться позиції супротивника, тобто лінія зіткнення тут проходить дуже близько до села. Ну і взагалі от тут краще довго на відкритій місцевості не знаходитися. Прилетіти може будь-що, від кулі до снаряда. Бойовики активно застосовують тут бронетехніку та гранатомети. Проте останні кілька днів на цих позиціях – тиша. Супротивник намагається використати перемир'я для того, щоб провести інженерні роботи, закопатися, побудувати нові позиції. До цього ворог доволі часто використовував бронетехніку, там БМП-1, БМП-2. Дуже часто навіть в населений пункт залітали, настільки перелякані, що вони не наважуються підходити до нас ближче, бо знають, що тут стоїть Азов. На вулицях селища гори битого шиферу. Дається в знаки близькість до лінії фронту. Наразі у Травневому мешкає понад 80 людей. З одного боку лінія фронту, з іншого – суцільне бездоріжжя. Навіть воду сюди завозять. Такі діжки встановили благодійні організації. Як в ямі. От якщо в нас грязь, ми сидимо, як мишоловки. Сюди ніхто не заїде. Води в нас нету. За воду допомагають. Питання. У нас теж автолавка приїжджає. Понедільник, середу. Воєнні ребята приїжджають. Середу, суботу хліб нам привозять. Також волонтери приїздять сюди, щоб надавати людям медичну та психологічну допомогу. Сприяють в оформленні необхідних документів. Це пенсії, соцвиплати, інвалідності. Тобто всі питання, які я можу вирішити і допомогти. Тобто в структури хожу. Та іноді корективи в роботу волонтерів вносять черговий ворожий обстріл. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Восьмеро українських армійців напередодні потрапили у ворожий полон. Це сталося на лінії розмежування у Волноваському районі Донеччини. У штабі операції об'єднаних сил розповіли подробиці цього інциденту. 8 військовослужбовців Збройних сил України зі складу об'єднаних сил, рухаючись на вантажному автомобілі в районі населеного пункту Новотроїцьке, відхилилися від визначеного маршруту і потрапили на тимчасово окуповану територію, де були затримані бойовиками збройних формувань Російської Федерації. Штаб інформує, що командування об'єднаних сил вживає усіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. Верховна Рада провалила законопроекти президента Зеленського, які передбачали зміни до виборчого законодавства. Зокрема, скасування мажоритарної системи та зниження прохідного бар'єра для партій до 3%. Нагадаю, у вівторок глава держави підписав указ та призначив дострокові парламентські вибори на 21 липня і попросив скликати позачергове засідання парламенту. Втім, нардепи відмовилися внести законопроекти до порядку денного. За проголосували лише 92 депутати. Після цього спікер парламенту Андрій Парубій закрив засідання. Тож тепер дострокові вибори відбудуться за чинним законом. Володимир Зеленський відреагував на провалення його законопроєктів у Фейсбуці. Там написав, що старі політики обрали стару систему, бо лише вона дає їм шанс подовжити політичне життя. І закликав дати їм відповідь 21 липня. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман таки йде у відставку. Відповідну заяву очільник уряду напередодні подав на розгляд Верховної Ради. На засіданні Кабміну він зазначив, що в руки нової влади передає країну, яка за останні роки змогла подолати економічний занепад. Ми маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність, економіка зростає,
І вона повинна зростати більше, і це є можливо. Валютні резерви України досягли семирічного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Попри відставку прем'єра, Кабмін продовжить роботу. Про це заявив представник президента в уряді Андрій Герус. Хто може очолити новий уряд і чи є кандидатури на міністерські крісла в адміністрації, глави держави поки що не розголошують. Новий уряд буде сформований після виборів, коли буде парламент і буде нова коаліція. Це не моя думка, це, мабуть, так законодавство говорить, і іншого шляху немає. Я не думаю, що зараз утвориться раптом там якась така ситуація, коли замість одного уряду буде інший. Захід України заливає. За прогнозами, дощитиме найближчим часом у більшості областей, особливо на Львівщині та Івано-Франківщині. Негода вирує і на Закарпатті. Коли чекати покращення погоди, дізнавалася Мар'яна Марти. На Закарпатті за добу випала двотижнева норма опадів. Подекуди вода в річках піднялася на 1,5 метра. Підтоплено в Пузькому районі. Залишається між селом Стеблівкою і Сикирницею сільпосовища біля 150 гектарів. В селі Данилово теж підтоплені біля 20 гектарів. Перебуваємо в стані посиленого несення, режиму посиленого несення служби. На Іршавщині в селі Вільхівка жителі від ранку намагаються врятувати врожай помідорів у теплицях. Мішками зі щебенем укріплюють дамбу. Тягну прісні води. Дамба повністю зроблена, іначе перелива немає. Можна пройти, подивитися. Це просто-напросто є водовипускна споруда, який ми вкріпляємо. На Виноградівщині у Великих Кум'ятах жителі поспіхом збирають капусту. Капусту треба вирізати, її, бо вже вода вийде, там буде все. Якщо не виріжемо її, то вода понесе. Поки одні рятують, інші підраховують збитки. У селі Боржавське негода знищила плантації цибулі, помідорів та цвітної капусти. Бачите, це все у воді, тут вже все. Перша китиця вже, дивіться, погнила вже. В неї вже нічого. Нас зовсім, нас мітер, бо нас 15 тисяч помідорів не видно ані одну. Цілий рік пропав. За те, що дамби не роблять. Півроку важкої праці і все пішло за водою, нарікають місцеві. Прогнозують, цьогоріч Україна може залишитись без закарпатських овочів. До нас приїжджають так із других областей на помідори. Вже люди дзвонять, чи є помідори, ну, але вода все забрала, як кажуть, почти. Загалом по області підтоплено близько 650 гектарів сільськоугідь, пошкоджено 3 мостові переходи та зруйновано більше як 500 метрів берегоукріплень. Зараз у нас в Іршавському районі в 3 населених пунктах у Лисичеві є зруйновано десь 20 метрів погонних берегоукріплень, які робили протягом останніх 2 років в Вільниці, в Іршавському районі і Бронці. Ну, сподіваємося, що цим закінчиться. Якщо у верхів'ях, у гірських районах продовжаться інтенсивні дощі, то, на жаль, Закарпаття не уникне паводка. Синоптики радять закарпатцям запастися терпінням, адже найближчими днями покращення погодних умов чекати не варто. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Негода вирує і на півдні Польщі. Через паводки жителів кількох сіл евакуювали. Утім, синоптики прогнозують ще сильніші опади. Кажуть, найбільшої небезпеки очікують від розливу річок. Про ризик підтоплень уряд сповіщає мешканців південних регіонів за допомогою смс-повідомлень. Також застерігають, що можливі перебої з електропостачанням. Від великої води з початку тижня потерпає американський штат Оклахома. Поблизу містечка Брокен-Ароу надзвичайники врятували чоловіка, якого потоками змило з дороги. Він 5 годин тримався за паркан і чекав допомоги. По всьому штату затоплені поселення і автошляхи. Повені почалися після того, як над регіоном пронеслися кілька торнадо. За прогнозами синоптиків, ближче до кінця тижня можливі шторми. Сьогодні починаються вибори до Європарламенту. Триватимуть вони 4 дні і охоплять майже 450 мільйонів громадян. Голосуватимуть виборці всіх 28 країн ЄС. Кожна з держав обирає найзручніший день, приміром, у Великій Британії. День виборів сьогодні, у Чехії – в п'ятницю, на Мальті – в суботу, а у Франції – в неділю. За результатами волевиявлення країни направлять до Європарламенту своїх депутатів-представників. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.